По цілю Путіна допоможе ЗСУ. У Дніпрі влаштували благодійний ярмарок. Все виручене піде на автівку для розвідників 74-ї бригади. Чим дивували перехожих та який асортимент пропонували продавці – далі в сюжеті. Хендмейд заради ЗСУ. У Дніпрі провели благодійний ярмарок. У ятках очі розбігаються від асортименту – прикраси, домашній текстиль, іграшки. Ця іграшка безкаркасна, вона наповнена синтепоном всередині, з гіпоалергенних матеріалів зроблена. Очі і носики на безпечному кріпленні, так що вони зовсім безпечні для дітей. А це рай для ласунів. На перший погляд – солодкі тістечка, а насправді – ароматизоване мило. Сьогодні хлопчик підійшов з мамою, мама каже, дивись, які тістечка, а він його ледь не відкусив, просто ягідки. Це дітки кидаються взагалі, так прикольно. Оцими руцями зроблено все від чистого серця. 75 пончики, 50 гривень макарончики, 120 тортики, шоколадки 65. Все доступно, немає якихось заоблачних цін. Щось для себе тут знаходять і дорослі, і малі. Ми вже і браслет малому купляли, і в капілочку положили, і в солодощі купляли. Загалом я вже збилася за що. Виручені кошти з ярмарку підуть на автівку для наших захисників. Збирають для розвідників 74-ї бригади. Хотів зібрати 200 тисяч. Ну, це ясно, що це нереально за один заклад, бо ну, народ трошки втомився. Не хочуть вже так дуже сильно донатити, як це було спочатку. Багато транспорту полягло вже там на передовій. Хлопцям треба якось виживати, їм треба воювати, щоб ми жили у вільній Україні. Тому от треба буде 3, 5, 10, 20 ярмарок. Будемо робити, щоб хлопцям допомогти і купити машину. Це вже четвертий благодійний ярмарок, який влаштовують дніпровські волонтери. Найбільшим попитом користується українське. Вишиванки. Це наш національний одяг. Якщо ви не вділи вишиванку, ви не відчули, як кажуть, дух наших пращурів. Має вона бути і в дитини, і в дорослої, і в захисників. Маємо, будемо носити її. Я дуже рада, що зараз традиція повернулася. Був час, коли люди не згадували про вишиванок, а зараз навпаки, попит шалений. Та лялечки-мотанки. Нас вже придбали дві лялечки, вона одна була з крилами, тобто ми робимо дуже незвичні лялечки. І ще одного чоловіка з булавою. Якщо не ми не будемо підтримувати нашу країну, ніхто більше на це не піде. Малечу забавляли аквагримом. Я живу в Україні, хочу її підтримувати. Тому я тут. І найголовніше – донатили. Не маємо права втомлюватися, військовим набагато складніше. Родзинкою свята стало опудало кривавого диктатора. На ньому накопичену лють міг виплеснути кожен. Хочеться реально йому штрикнути. Нехай вони повиздихають. Воно дуже востребовано для того, щоб люди могли виразити свої емоції. Бо вже багато-багато у народу накопилося. Він вже стільки всього наробив, що це опудало, ну це така маленька-маленька доля, яку можна йому фізично передати. Це наша кукла Вуду. Вся Україна її крути, ніяк не скрута. А ще фотозони. Тут можна було приміряти броню та позбивати ворожі цілі. Каска дуже важка. Така, ну, кажуть, що це кевларова, вона ще легка. Як вони витримують? А ще броніка. Мурашки, похоже. На ярмарці вдалося зібрати більше 10 тисяч гривень. Волонтери кажуть, зупинятись на цьому не планують. Ольга Лучко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».